Шановні, нарешті ми повертаємось в повному форматі. Все, як ви любите і як це було колись. Виключно наші зірки, ну і не дуже зірки. Без зайвих слів і довгого вступу саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс». Поїхали! І одразу до новини року. Шановні, поки ми з вами тут тусувались, пройшла премія Bloggers Awards 2024. І блогер України Дмитро Варварук. Топ-блогер України. Корячка. Корячка, це що хлопець став дівчиною? Інтерсекс? Корейка. Це не одне те саме? Анастасія Стаднік, інфлюенсер України. Впливає на всіх. Топ, а є інфлюенсер України, це типу притопова позиція. А є ще топ-інфлюенсер України, і це цього року Кенді Суперстар. Найвпливовіший блогер Олександр Волошин, найкращий фітнес-блог Анастасія Умка, інстамама Валерія Юрченко, інстатато Лесик Друк, баба Даша, вона блогер, бізнес-мама, порушений порядок слів. Найкращий блогер прорив року. Хто? Галина Полуднєвич. Зараз з кожного радіо є. Чи блогери вони не обов'язково на радіо. І найкраща сімейна пара блогерів Оксана та Сергій Школа. Ні, це понятно. Це якраз найлегше далось суддям. Я думаю, це ясно, що найкраща сімейна. Шановні, я трохи здивований всіми цими людьми. Знаєте, певно, що за той час, коли ми сфокусувались на російській блогосфері і роботі з російською пропагандою, з російською пропагандистською машиною, у нас буйним цвітом розквіли власні блогери, і вже вони не просто розцвіли, а вони прям виросли в якихось великих топ-інфлюенсерів, найкращі фітнес-блоги. Чесно, таке відчуття, що десь сформувався окрема якась бульбашка, в якій там вони змагались, якийсь інстатато, інста-сімейна пара. Це дуже смішно. Коротше, ми хочемо навести фокус на всіх цих людей. Я чув до цього Варварука, Волошина і Лесика Друка, бо одного разу зустрічав його на івенті. І Кенді Суперстар, бо от Діма зараз сказав, що вона у нас була. І я пам'ятаю її, знаєш, не з нашої програми, а з богині шопінгу. Здається, вона була в богині шопінгу. Я пам'ятаю, що вона така якась дивна, така супер рожева зафарбована мадам, але що вона тепер топ-інфлюенсер України, це капець. Вона як скаже, так все і буде. А ти звідки це знаєш? То це ж Кенді Суперстар. Це дуже смішно. Або чому ти сина? Та це ж інстатато, сказав. Ні, такого не було. Це жарти. Сина не можна, принаймні, не кожного дня, як казав Діма. Ти таке казав? Жарти геть. Я вас прошу, наших глядачів, надсилайте нам найцікавіше відео цих людей, бо, бачите, найвпливовіша національна премія Bloggers Awards визнала цих людей головними блогерами країни, і, мені здається, нам треба більше про них вам розповідати. Тож, якщо ви на них підписані, збирайте найцікавіші їх сторіси, надсилайте Дімі Шибаєву в Директ в Інстаграмі, і ми будемо вставляти їх в наші наступні випуски. Наступний. Лікарю, останнім часом я відчуваю якусь тривожність та прискорений пульс. Шановний, з вами все добре? Значить, катайтесь на авто та пийте побільше водички. Ви впевнені? Навіть не оглянете мене? Та, звісно, впевнений. Вас таких он скільки. У вас звичайний пульс помсти. От ви знали, що ваші регулярні заправки пульсом на око дуже важливі для всіх нас? Пам'ятаєте, як ви заправляли пульс, щоб зібрати на авіаційні комплекси Шарк? Минулоріч Око і Повернись живим передали їх військовим, і Шарки показали фантастичну ефективність. Вони допомогли знищити майже 300 одиниць ворожої техніки загальною вартістю $733 мільйони. Сума завданих збитків майже в 100 разів перевищує вартість
Шарків. А зараз наші заправки пульсом перетворюються на 10 пульстронів для ДШВ. 5 пульстронів вже на фронті, 5 ще попереду. Навіть не думав, що своїми постійними заправками я так допомагаю. Звісно, допомагаєте. З вас 3000 гривень. Ось посилання на спецрахунок проєкту. Шановні, наші заправки роблять помсту. Долучайтесь. Око за око. Ось, будь ласка, одразу Діма Варварук. 1,1 мільйон читачів. Діма Варварук. Загальна аудиторія 3,7 мільйона. Це капець. Кожна 10-та людина підписана в країні на Діму Варварука. Звісно, що це повна на що це взагалі вказувати? Ну добре. Я Діму Варварука останній раз бачив. Мені, як і більшості з вас, приходять пропозиції брати участь в гівевеях. І там мені завжди цікаво подивитись, хто там в цих списках. Там був Діма Варварук. Це означає, що Діма Варварук буде продавати свою аудиторію за там фен чи, я не знаю, кавоварку. Коротше, бажаючим ось переливу цієї аудиторії. Як на мене, це максимальний крінж. І тільки за це можна вже було пару балів зняти з топ-блогера 2024, але, можливо, такий класний блог, що навіть ці мінус 2 бали не залишили іншим шансів, і Діма Варварук все одно переміг. Знаєш, такі черкаші – це такі маленькі кусочки говна в трусах. Я надіюсь, що це не цитата з його виступу з приводу отримання найголовнішої премії блогерства. Всім дякую мамі, тату та черкашам. Знаєш, такі черкаші – це такі маленькі кусочки говна в трусах. О Боже. Що, о Боже? Ти ще з Максимом живеш скільки? Тиждень, 2-3? У нас же був з самого початку, коли ми починали нашу програму, у нас був цей товариш, що какав постійно. Капкейк, так. Впервые за 3 дня, друзья, с меня вышла твердая какашка. Ура! І він постійно, там все в нього було про черкаші. Ця тема вже вдоль і поперек пройдена. Про черкаші і про барябухи, там далі можна трохи ще заікнутися. Ти виділа хоч раз його трохи? А ну придивись. Майже все є черкаші. Що таке Ти їх черкаші? береш? Ти знаєш, які черкаші? Людей турбує, вони просто десь проходять повз в магазині, да, і такі, що таке черкаші? Ти знаєш, які черкаші? Типу, сімейні пари, які живуть 10-15 років, то на початку чоловіки це скривають. Беруть труси і кидають самі в правду. Ну потім, рано чи пізно не ліняться і доходить до істини. І розкривається правда. Не зрозумів. Спочатку люди скривають черкаші. Вони ж виникають, типу, коли ти погано користуєшся туалетним папером. Ні, типу, їх ніяк не можна оминути. Типу, вони обов'язково присутні. Дім. Ладно, насправді, шановні, це кращий блогер України 2024. Вітаємо ще раз, це абсолютно заслужено. У нас є звуки боків різних. Зараз буде найінтелектуальніший пранк. Дуже натурально, до речі. Наче просто якісь двері скріпляють. Коротше, якщо не маєте що вдома робити, отакий пранк. Зберігайте собі скарбничку. З вами був я, Дмитро. Дім, це найкращий блогер України. Що ти поназбирав? Типу, ви з Альоною постійно якусь херню, ви спеціально підставляєте людину. Я впевнений, що в нього класний блог. Він відчуває свою відповідальність перед аудиторією. В нього 3,7 мільйона людей підписані. Кожна 10-та людина країни знає, хто такий Дмитро Варварук, і обирає в своїх соціальних мережах слідувати за ним. Тому я впевнений, що він розуміє свою відповідальність і покращує свою аудиторію. Навряд чи там тільки про пуки і черкаші. Не може такого бути. Ще раз до вас звертаюся, шановні глядачі. Не надсилайте нам найцікавіше з блогу Дмитра та інших наших кращих блогерів. Давайте їх трошки підсвітимо і для наших глядачів. А ми дивимося сторіс далі. Дядя Жора!
Дядя Жора, от я не знаю, яким чином, але це завжди свято. Я коли бачу дядю Жору, в мене постійно посмішка, він крінж в кубі. Але, знаєш, крінж – це як знак мінус. От він коли один раз, а коли вже помножується, то вже нічого. Так, в нього 747 тисяч, звісно ж, справжніх підписників. Він головний дядя України. Благодійний фонд в нього є, рекламу можна в нього замовити і щось ще. Що я вам скажу? Життя мені дало 2 важливих уроки. Перше, я не помню, а друге, треба все записувати. От дядя Жора такі класні речі робить, і він не найголовніший блогер України. Як же мене достали ці заздрісні люди? Як тільки я гуляю щасливий зі своєю коханою, вони зразу хочуть розказати про це моїй дружині. А закінчиться в нього ця книжка з анекдотами. Таке відчуття, що дядя Жора колись в молодості дуже багато їздив в цих електричках і купив там всі ці книжки, тепер просто перезнімає їх. Лікарю, а у вас за вухом свічка. Це так треба? Йопа мать, а кому ж я карандаш в жопу вставив? Актерочка. Блін, все, я хочу просто весь випуск про дядю Жору. Чому так мало? А у нас? Горбачова Ольга. 201 тисяча читачів. Ольга Горбачова. Щі. А тепер можна вказувати в інстаграмі, якої ти статі? Так, я думав, ти про блюдо. Сінгер-сонграйтер, spiritual teacher. Чакральна косметика в неї є. Школа жіночої сили та вебінар «Колесо грошей». «Колесо грошей» – це якийсь вебінар, як закладками займатися. Це... Ми не очікували, коли робили олію для вагіни, що буде стільки прекрасних побочних ефектів. Я би взагалі ні на що не розраховував, коли би починав виробляти олію саме для вагіни. Але чи може прекрасних і побочних ефектів бути в одному реченні? Мені здається, це ворд навіть не червоним, він би якимось коричневим. Навіть не коричневим, оця би скріпочка би з'явилася, як дядя Жора. Прекрасних побочних ефектів вагіни. Буде стільки прекрасних побочних ефектів. Звісно, дехто мені завжди напише, що ну добре ще на вульву намастили натуральні олії. А як ви могли їх у вагіну намастити? Отак, дуже просто. За техніку самомасажу лікувальну люди сплачують сотні доларів, аби дізнатися цих древніх секретів, як підтримувати себе в здоров'ї. Почекайте, тобто за техніку самомасажу люди сплачували кілька сотень доларів, а за те, щоб посидіти ось на цьому нуль, все, я забороняю, більше ніяких безкоштовних посиденьок. Все, я тепер тусую з дядю Жорою. Будемо шукати, в чиїй сраці залишився карандаш. Здоров'я в жіночому, бо кожен сегмент вашої вагіни, він відповідає якимось органам, чи серцю, як шийка матки, чи легеням, як інші сегменти вагіни. І коли ви робите самомасаж для здоров'я, не для збочення. Мені здається, Ольга Горбачова, вона купила якусь книгу строго збочинця, знаєте, типу такого бородатого знахаря з лісу, до якого приходять жінки лікувати там, ну, будь-що, якісь проблеми зі здоров'ям, і він все зворачує на дорогу вагіни. Такий: у вас тиск 170 на 130. Вам треба отут вагіночку. У вас тут за ушком висипання. Сюди пісю. Дідушки пісю покажи. І вона така: бінго! Оля! То не для того розповідається все. Ви звільняєтесь від застиглих, застряглих емоцій і проблем в цих органах. Застиглі емоції в органах? Ой, що у вас печіночка ніяк не може забути, як Динамо Шахтарю програло. Так, проблеми, воно як застигло, треба відпускати. Ви що? Ще буде чемпіонат. Прикольно, що це продовжує нестись. Ну як прикольно, просто мене це забавляє, але я кожен раз, як вперше, приймаю той факт, що люди вірять в це, платять за це. За всю історію нашої програми, що тільки не було. Були там якісь браслети, якісь підвіски, якісь свічки, парфуми, просто якісь папірці, закляття. Тепер виявляється, що всі проблеми зі здоров'ям від того, що ти неправильно масажуєш
масажувала власну вагіну і не використовувала правильне масло. Єдина людина, яка знає, як правильно це масло зробити, це, співачка Ольга Горбачова. Арктика в минулому. Те, що Юрій Нікітін там за свій час перемасажував багато вагін, будучи продюсером всіх найвідоміших жіночих груп. Я маю на увазі Ірини Білик. Ні, масажувати вагіну Ірини Білик – це як X10, мені здається. Коротше, ладно, є якісь наукові дослідження, є світова наука, ладно, вже наша, там є наші лікарі, є східні якісь лікарі, є західні, будь-що, є якісь конференції, вони там збираються, і я можу просто битися об заклад, що на жодній конференції з приводу жіночого здоров'я немає такого, що якийсь професор там з Нідерландів виступає такий, ну, до речі, якщо взяти масло Волі Полякової, хотів сказати, Волі Горбачової і помазати вагіну, то печінка пройде. Коротше, це просто треш, люди вже вигадують. Причому мені здається, що конкретно Горбачовій їй не так потрібні гроші, як їй просто потрібно це вести за собою людей. Будучи такою трошки космічною такою, їй просто подобається саме це. Ну, більшість подібних скамерів, вони саме задля грошей це роблять. Так, ну а ми дивимося сторіс далі. Марті! У нас проблема! Машина часу зламалася і ми застрягли в 2035 році! О ні, док! Що будемо робити? Нам потрібні запчастини, щоб відремонтувати наш Делоріан та повернутись додому! Але де? Де ми візьмемо запчастини на Делоріан? Не хвилюйся! За допомогою OLX ми швидко знайдемо все, що нам потрібно! Тут величезний вибір автотоварів та автозапчастин! Не вірю, док! Це дійсно спрацювало! OLX врятував нас! Звичайно, Марті! Схоже, що OLX – це наше майбутнє! З цим сервісом ми завжди зможемо знайти потрібні автотовари та автозапчастини! А тепер, Марті, повертаємось у минуле! Недаремно я заговорив про скам, бо у нас Андрій Трушковський. Вже давно його не бачив. Андрій має 155 тисяч підписників. Він криптоінвестор слеш-трейдер номер 1 в Україні, але він не в Україні. Чомусь досі змагається саме з українськими криптоінвесторами і трейдерами. Він вже досить давно знаходиться в іншій країні. Я останній раз, коли про нього чув, він був в Штатах, не знаю, де він зараз. У нього наступні розділи: є крипта, є рекомендації і є фінграмотність. І ще можна написати в директ слово «урок». От, до речі, а чому йому не написали? Треба було взяти в нього урок. Я сегодня приготовил... Как за неделю получить 25 тысяч долларов, имея всего 30? Я намагаюсь порахувати, скільки треба відсмоктати. Чи це взагалі реально, якщо на кожен піде 30 хвилин? 30 доларів – це ж на таксі, щоб доїхати на якусь вечірку з шейхами чи кудись? На тиждень заїхав кудись на будинок. Почекайте, давайте порахуємо. Ну, якщо за один мінет платять 300 баксів, наприклад, 25 тисяч доларів ділимо на 300. Треба зробити 83,3 мінети. Тепер, значить, на кожен мінет іде півгодини. Тобто 41,6 годин треба смоктати. Ділимо на 7 днів. 6 годин на день без перерви треба смоктати. Без вихідних і без перерви. З перервою десь якраз 8-годинний робочий день виходить. Десь перекусив, то все. А що пропонує Андрій? Не це? Я сегодня приготовил для всех участников маленький сюрприз. Я покажу им, насколько расслабленной может быть работа трейдера. Как твои успехи? У меня получилось один раз заработать 140, 150, но второй раз минус 250, потому что... Окей. Окей, на ці сторіс не треба було прибрати оцей заголовок. Як заробити 25 тисяч доларів, вкладає всього 30. Там взагалі не про це. Ну, добре. Андрій, а коли гроші будуть? Ми вже третій день тут сидимо. Де гроші? Де мої деньги?
Це дуже смішно. Ще раз, все, що я бачив від Андрія Трушковського, це причому такий, знаєте, скам а-ля 2010 рік. Якісь, типу, нарядні тачки, він дзвонить комусь, тримає гроші біля вуха. Якісь отакі приколи, демонстрація багатого життя, і потім це слеш, я вас можу навчити цьому. І прикольно, що він настільки недалекий, що він навіть не підкупив просто цих людей, щоб вони, як зазвичай в цих роликах. Ну, знаєте, як воно буває? Ну що, ти скільки там заработав? Я вже заработав 38 мільйонів доларів по твоїм советам. Спасибо, сенсей. А тут чомусь воно не клеїться. І мені здається, що, коротше, я нікому не раджу користуватись порадами Андрія Трушковського, вкладати гроші в його проекти, бо все, що я чув про це, це справжній скам. І я думаю, що спеціально для вас ми візьмемо у нього урок, щоб він надіслав, і розберемо, чому він там вчить. У мене за сьогодні 2 тейки. Окей. Окей. Вони в Америці відчуваються. То що за питання? Що за питання? У Валери все нормально. Я работаю, делаю трейдинг и все выставляю четко по тому, как ты говоришь. Я не хочу, я хочу на своем примере показать, как можно, не отходя от стратегии, заработать. Но у меня просто какая-то неудача на неудачу. А знаешь почему? Знаєш чому? Тому що ти зв'язалася з камером. Поки неудача. А я тебе скажу, ты пропускаешь большое количество сделок. Тобто вона просто пропускає ті, де можна було заробити. А там, де все, вона це робить. Я відкрила сьогодні 3 угоди. Окей. Остання угода, яку я відкрила, вона вибила мене по стопу, тому що пішов ринок в іншу сторону, в ту, що я не очікувала. Причому я відкривала по стратегії, я вибрала дуже класну точку входу, але просто не відпрацювала. Дивіться, для тих, хто не розуміє, про що йде мова і про що вони взагалі розмовляють. Наскільки я зрозумів, бо додаткової інформації немає, вони торгують на ф'ючерсах. Тобто намагаються передбачити, в яку сторону буде змінюватися вартість тієї чи іншої криптовалюти. Як на мене, взагалі увесь цей світ торгівлі на ф'ючерсах – це те саме, що і гра в казино. Тобто вони там розповідають про якусь стратегію, що можна там умовно прочитати новини, зрозуміти через ці новини, куди там що буде рухатись, але воно не завжди так працює і майже ніколи так не працює. Тому, якщо повертатись до заголовка цієї програми, як маючи $30 за тиждень заробити $25,000, і реально існує серія співпадінь. Якщо, наприклад, ставити на червоне або чорне на рулетці, існує серія співпадінь, яка приведе вас до такої суми виграшу. Тобто ви там поставили 30, виграли воно більше. Насправді там навіть протягом години або там 2 годин, якщо вам просто буде постійно фартити, то ви виграєте. Але, звісно, логіка підказує, що десь воно на 3-й раз, на 2-й раз так не спрацює. Там та сама херня. Що мене, насправді, для мене нічого дивного, що вони нічого не зробили, але мене, що він намагався створити контент, в якому, у них все виходить, а у них нічого не виходить. Першу половину сесію аналізував свої помилки. Андрій вказав, де помиляюсь, де роблю категорично не. Де ти помилявся? Чувак, я тобі скажу, ти помилився, коли зв'язався зі всім цим. Це найбільша помилка. Та, ви в Америці, іди води вантажівку. Що ти собі придумав? Помилявся взагалі в навіть моментах відкриття самої угоди. Визначення імбалансу в тебе були помилки? Ось саме так. Да. Визначення руху, закриття свічок та інше. Де Жора? Ми знайшли, у кого карандаш в жопі. Ми з тобою, по суті справи, саме з тобою, повернулися на 3 дні назад. Можна сказати, на старт, знову ж таки. На старті пока. Так, шановні, ще раз, торгівля ф'ючерсами і є ще біномо, щось таке. Я навіть не знаю, чи це слово можна говорити на Ютубі, колись за нього банили. Коротше, неможливо, з моєї, знову ж таки, точки зору, прогнозувати, яким чином буде себе поводити та чи інакша криптовалюта саме в таких короткотривалих моментах. Вони цим займаються, вони там ставлять і за годину там, або навіть за кілька хвилин там вона змінює
змінює свій курс, і вони там або заробляють, якщо вони спрогнозували, що курс піде вверх, або втрачають гроші, якщо курс все ж таки пішов вниз. Відповідно, це просто червоне та чорне. Якщо ви хочете просто більше дізнатись про світ криптовалюти, ми вже кілька місяців робимо програму, яка називається «5 криптонів». Вона виходить на окремому каналі. Там ми беремо кожен раз різних 5 експертів в криптовалюті, ставимо їм одні і ті самі питання, вони на них відповідають. І аналізуючи їх відповіді, ви можете зробити для себе висновки, як правильно ставитись або розуміти те чи інше поняття, яке існує в криптовалюті. Ми там не робимо ніяких порад, куди там треба вкладати гроші, як заробити з $25 там 30 тисяч. Не продаємо ніякі курси, нічого такого. Ми просто намагаємось підвищити грамотність людей в такому фінансовому напрямку, як криптовалюти. Тому, якщо вам цікава ця тема, або ви хочете більше про це дізнатись, посилання під відео, переходьте та дивіться. І прикол в тому, що там насправді майже ніяке питання не втрачає актуальності, бо ми беремо такі загальні речі і можна передивитись прямо з першого випуску. А людям, які вам обіцяють заробити $10 тисяч з $25 за тиждень, або за місяць, або навіть за рік, ніколи не довіряйте. Це 100% скам. Шановні, останнім часом я помітив, що дуже багато блогерів запускають власні курси, а також бачив деякі скарги з приводу цих курсів. Отже, я подумав, раптом хтось з вас купив курс, а він виявився скамом, а блогер, відповідно, скамером. Ми ж не можемо допустити, щоб в нашій країні таке відбувалось. Отже, якщо таке з вами сталося, або ви знаєте блогера, який торгує скам-курсом, або цей блогер не є експертом в курсі, який він запустив. Що це може бути? Якийсь курс «Як сіяти по життю», або «Як стати із багнюки в князі», або «Як відчути впевненість в інвестуванні». Я не знаю. Ну, типу, самі розумієте, дуже багато тем і дуже багато з них виглядають дивно. Отже, якщо ви щось таке бачили, або ще краще, якщо ви на щось таке купились і виявили, що це скам, розкажіть вашу невеличку історію, напишіть, хто продав вам цей курс, чи продається він досі, залиште посилання, все це можна зробити через форму в описі під відео. Якщо ви скамер і хочете безкоштовної реклами наших шоу, а також прокляття мільйони людей, теж заповнюйте цю форму. Якщо ми знайдемо там щось цікаве, вже в наступному випуску зробимо міні-рубрику або навіть окремий випуск, присвячений скамерам. Ого! Спартак Субота! 136 тисяч читачів. Спартак Субота – автор цифрового контенту, когнітивно-поведінковий та схемотерапевт, кандидат психологічних наук. Почекайте, а наче ж розібрали, що він ніякий не кандидат, ніяких не психологічних і тим паче ніяких не наук. Просто забув прибрати. Як отримати фінансові блага від чоловіка? А чому саме Спартака Субота це питають? Я не розумію. Ну, я б в нього запитав, я не знаю. Шановний пане Спартак, підкажіть, як все... Ну, треш. Даю лайфхак, працює 100% і дуже ефективно. Це не байт, це реально працює. В першу чергу ви знаходите чоловіка, який має високий показник по перспективам. Це він про Яновича? Ну, в будь-якій сфері. Абсолютно не має значення, щоб він був перспективний. В другу чергу, ви маєте відповідати тому, на що ви розраховуєте. Так, тут одразу питання. Якщо ви не відповідаєте тому, на що розраховуєте, а розраховуєте, наприклад, стати відомим психотерапевтом, а належної освіти немає, чи можна просто... Якщо у вас є всі якості людини, яка може отримати і претендувати на високий показник по фінансовим благам, значить пів справи зроблено. Всі ознаки людини, яка може претендувати на... О Боже! Це знаєш, коли все життя намагався щось купити не по акції. Оце, блін, ознака багатої людини. Третє. Ви розвиваєте в цьому хлопці або чоловікові ті навички і якості, які, як ви знаєте, можуть допомогти йому реалізувати ваші потреби фінансовому благу. А навпаки, це може працювати? Я можу знайти дівчину, яка, на мій погляд, буде дуже перспективна зараз і в майбутньому стане дуже багатою. Я просто буду в ній розвивати всі ці навички там. Слухай, ти, може, попрацюй ще, що так рано з роботи пішла? Керівництво любить старанних.
Четверте. Впродовж всього часу, доки він досягає успіху, не лажать. Насправді це дуже поширене питання, як знайти багатого чоловіка та отримати частину від його багатства, або як, виростити поряд собою багатого чоловіка і розділити з ним те, що він заробить. Для мене особисто відповідь очевидна. Треба самостійно стати багатою, і тоді багаті чуваки не будуть думати, що ви з ними виключно заради багатства. Та й вам полегше буде. Ви не будете хвилювати, що в якийсь момент щось піде не так, він вас кине, і ви залишитесь без бабок і знову поїдете назад в своє там маленьке містечко або назад в свою маленьку квартиру і забудете, що таке мочі. Що багаті ще їдять? Мені здається, багаті їдять вкриті золотом стейки і заїдають це мочі. Тому задля того, щоб отримати гроші, дівчата, не треба носом перепахувати черговий раз арену, там, умовно, або, я не знаю, створювати якісь надумови, щоб поряд з вами виріс мільярдер. Ви просто всі ці зусилля направляєте на своє життя і заробляєте гроші самостійно. Хай це будуть ваші гроші. Тоді все буде фантастично. Якщо саме гроші вам потрібні. Як мінімум, просто мінімізувати ризики, які будуть впливати на те, що коли він стане успішним, він піде від вас. І останнє, п'яте, найважливіше. Коли це трапиться, а це 100% трапиться, якщо ви толкова людина. Це 100% трапиться, якщо ви толкова людина. Тобто, якщо це не трапиться, як Спартак Субота вам і казав, виявилось 15 років по тому, коли все ж таки це не сталося, і ваш чоловік так і не встав з дивана, і максимум, що він зробив, це поміняв 4-ту плойку на 5-ту. Тобто, якщо це не сталося, виявилось, що просто ви винні, ви не толкова людина. Безталач. Взагалі, це дуже смішно, що він дає цю гарантію, що це 100% трапиться, і якщо оці 5 пунктів ви будете робити, головне не лажати, то ваш чоловік стане мільйонером. Запам'ятайте, нічого не можна гарантувати на 100%, окрім вашої смерті. То ви зрозумієте, що будь-який чоловік при правильній мотивації може дати вам ті фінансові блага, які вам потрібні. А якщо не дав фінансові блага, мотивація. Чому російською? Дві причини. Могу і хочу. Особисто у мене до непублічних, невідомих людей немає такого запиту, що ви там маєте обов'язково перейти на українську мову, там я буду вас щемити, не розмовляти з вами, не спілкуватись. Але Спартак Субота досі, на жаль, досить відома людина, якісь навіть люди приходять до нього на стрім. Я бачу ще відомих людей, які там вирішили залишитись і говорити російською мовою. Ви знаєте, ми раніше теж робили всі програми російською, і не одразу, але там з часом, як я навчився, я там брав уроки, вдосконалював своє володіння українською мовою, і з часом ми повністю перейшли на українську мову в нашому контенті. Мені здається, що для публічних людей важливо перейти на українську мову задля того, щоб надавати приклад своїм глядачам, своїм підписникам. Це така наша soft power, така наша боротьба. Таким чином ми підтримуємо нашу державу, ми робимо її більш монолітною. Якщо ви хочете, щоб всі навколо в кінці кінців стали говорити українською, говоріть самі, розмовляйте з вашими друзями українською мовою, зробіть якийсь, навіть там на вашому якомусь локальному рівні, якийсь культурний просвітницький проект, порадьте якусь цікаву книжку українською мовою, знайдіть якийсь прикольний комедійний серіал з класною українською озвучкою. Лайтово, поступово. Не можна брати людину і ламати її об коліно. Ви розумієте, початок війни цих людей не зламав і не примусив перейти на українську мову. Тож ваш скандал точно не примусить. І людина проти власної волі цього робити не буде. Вона має цього захотіти. Для того, щоб це захотіти, це має стати класно, зручно, модно, я не знаю. Всі якісь прикольні конотації точно не примус. Але це моя особиста думка. Я думаю, що вже зараз ви дивитесь це. Твіттеряни вже пишуть в Твіттері: "Дурнів, консерва, да, пішов на..." Да, пишіть мені, якби все одно, просто ділюсь з вами власними думками. Так, повертаємось до Спартака. Якщо б середньостатистичний представник нашої нації був би як я, то у нас, можливо, і не було війни. Так у нас половина таких, як Спартак Субота, ще більше треба. Половина що собі придумали, купили на останні гроші в кредит iPhone, якась фейкова освіта, де ти 5 років просто заносив хабарі і там просто отримав диплом і будь-кого, і насправді в цьому нічого не шариш. Вдають з себе якихось інших людей, депутати
через одного, купа якихось волонтерів, які щось ще щось. Слухайте, не треба нам більше спартаків суботів. Субот. Слушайте, да если бы хотя бы 10% населения были как я, было бы сильно-сильно лучше. Давайте менше таких людей. Давайте, хай всі будуть трошки простіше, просто такі собі будуть нормальні, звичайні, класні, рівні люди. Ви по собі знаєте, що вам такі люди насправді подобаються більше. Шановні, саме час поставити закусінець догори цьому випуску та написати коментар в підтримку. Та підписатись. Дуже любимо, коли ви підписуєтесь. Єлена Філонова! 1 мільйон справжніх читачів. Я просто зараз зайду, я не знаю, мені навіть цікаво. Типу, так, Єлена Філонова. 24 липня ось дуже приваблива фотографія. Єлена Філонова отримала 12 тисяч лайків. Ну ладно, може не всім показало. Дуже сексуальне, величезне декольте. Єлена Філонова щось їсть. 2592 лайки. 50 коментарів. З мільйона людей просто тільки 50 вирішили щось написати. Далі Лена намагалась вхопити цей, знаєте, був тренд півсекунди відео. 1800 лайків, 45 коментарів. Може в неї і мільйон підписників, але вони не активні. Трошки в комі. 2354, 1900, 2440. Фактично у неї, 50 тисяч підписників десь. Отже, Єлена Філонова. Привіт, дівчата, повертаюсь до вас. В Діректі купа запитань. Це ніколи неправда, я вам вже казав. В Діректі купа запитань, трошки я була відсутня. І, знаєте, стосовно ігор. Стосовно олімпійських? Ні, стосовно ігор Кандрутік. Стосовно ігор, ви мене дуже часто запитуєте. В деякі моменти ви не можете розібратися, як правильно все там влаштовано. І трошки ви переоцінюєте і недооцінюєте ці ігри. Якщо правильно все зробити, то і все виходить. Це щось про мастурбацію, ні? Лен, щось не все виходить. Я вам зараз залишаю посилання, переходьте по ньому, мені ось тут дуже подобається. Лена рекламує казино на свої 50 тисяч підписників. Користуйтеся, всім бажаю удачі, тримаю за вас кулачки. Я впевнений, що Лена не ескортниця, тому що її знаю, і мені здається, що вона на це не здатна. Хоча... давно її не бачив. І я думаю, як вона постійно у Франції, так вона просто свою цю залишки аудиторії, вона просто мучає цими посиланнями на казино. Будь ласка, не переходьте по ним, щоб вона не розповідала, що ви там щось не зрозуміли чи зрозуміли. Казино – це дуже величезний ризик, і більшість людей стають залежними від казино. Тобто ви починаєте грати, вам здається, що ви там розважитесь на невеличку суму, і вас це може затягнути. Тому будьте з цим дуже обережні, краще взагалі цим не займайтесь, не грайте. Я думаю, що Лена може рекламувати і щось нормальне, не те, що зробить вас залежними від ігроманії. Ділюся з вами своєю позитивною енергетикою фортуни, тож обертайте, і я чекаю на ваші результати. Так, Країл, це що робив? Я знаю, це якась агенція, яка регулює ігрові заклади чи онлайн-казино. Я точно не знаю, але здається, це воно. Нагадує про незаконність розміщення реклами азартних ігор у соціальних мережах. До речі, ви могли звернути увагу, якими словами Лена говорить. Ігри, фортуна, оберти. Вони за Лену розуміють це, що вони можуть втратити цю сторінку, де вони рекламуються, втратять ваші гроші, тому вони вигадують оці методи обходу, щоб робот не розумів, про що йде мова. Країл звертається до осіб, які розміщують рекламну продукцію на своїх сторінках із проханням не порушувати вимог законодавства про рекламу, яка не лише може заподіяти шкоду їхнім клієнтам, але й ускладнить просування таких сторінок на сервісах мета-платформ для самих інфлюенсерів. Я знаю, що насправді багато блогерів зараз обходять заборону на рекламу казино в сторіс, і вони там використовують всі ці слова,
і намагаються вас затягнути туди. Ви маєте бути розумніші. Якщо ви не будете переходити за цими посиланнями, казино просто припинять замовляти у них рекламу або перейдуть на таку систему оплати, коли оплачується кожна реєстрація окремо. І якщо цих реєстрацій не буде, то блогер не отримує жодної копійки, і відповідно йому теж не буде прикольно. Хейт та все одно летить. Ви знаєте, і я думаю, її навантажили там нормального хейта. Тобто хейт він буде отримувати, цей блогер, а гроші ні. І відповідно просто припинять брати цю рекламу. Тому, якщо ви хочете очистити наш інстаграм від реклами казино, просто припиніть переходити по посиланням, і все, блогери автоматично припинять рекламувати всі ці ігри. Ви коли-небудь в своєму житті бачили? Мені підсунули фальшиві гроші. Я в шоці. Тобто ти, засаджувала людей в борги, а тепер тебе засадили саму, і ти така: ой, я в шоці. Ви коли-небудь в своєму житті бачили фальшиві гроші? Я, наприклад, ні. Ніколи не стикалась з такими обставинами. Але сьогодні, коли попередня власниця квартири, яка мені здавала квартиру... Та, зайди пограй собі в казино, виграй назад ці гроші. Що там? Фортуна, оберте. Ти що, Лен? Тільки що розповідала, як класно все може статись. Ну, трошки тобі не тих грошей дали. Ну, це ж частину тобі дали фальшивих грошей. Візьми справжню частину, постав собі на рулетку і хай крутиться. Вперед! Фортуна! Попередня власниця квартири, яка мені здавала квартиру, повертала мій залог. Вона ще й... Я потім розкажу, яку заподлянку вона ще зробила. Вона стягнула ще 220 євро з мене. Це не стільки потім, це по факту потім. От буквально я потім розповім, одразу розповідаєш. І хай кине в мене камінь той, хто скаже, що це було перед тим. Ні, це було потім. Євро. І ось такі фальшиві 100 євро вона мені підсунула. Аж 100? Ого! Це серйозно. Я думаю, без проблем буду відіграти назад. Скажу так, Ольга, я знаю, що ви дивитесь мої сторіс. Де вона живе? В чулані? Я не знаю, що це за приміщення. Якщо вона зараз трошки спину вирівнює, вона вдариться головою об стелю. Ви дивитесь мої сторіс і прекрасно розумієте українську мову. Я скажу так, або ви повертаєте мені 100 євро нормальні, або я по групам пишу і показую вас. По яким? Оце Торвальд, тут і все. Бомбокс, ці групи. Я, чесно кажучи, настільки розчарована в людях. Я щоб більше ніколи не чув від режисерів, що немає класних у нас акторів. Постійно всі жаліються: нема кому грати. Знімаємо для СТБ серіал, вже не знаємо кого взяти. Шановні, на Лазурному узбережжі сяє наша зірочка. Ану, Леночка, покажіть, підла людина вчинила з вами несправедливо. Чесно кажучи, настільки розчарована в людях. Сьогодні ще день народження у моєї близької подруги Іночки. Ці гроші мали бути подарунком для моєї подруги Інни, у якої сьогодні день народження. І в мене нема навіть... ці гроші мали стати їй подарунком. Шановні, я завжди так роблю. Я знімаю спочатку собі квартиру на Лазурному узбережжі Франції, потім з'їжджаю заради того, щоб забрати завдаток і подарувати його на день народження. Це логічно. І я так роблю постійно. Те, що ти потім переїжджаєш в коробку жити, це нормально. Головне, щоб Інночка, близька подруга, отримала свої 100 євро і змогла купити собі устриць. Я не знаю, що там можна купити на 100 євро. В Мак 3 рази сходити. Насправді у Франції все так дорого, а це найдорожче місце Франції. Найдорожче. Це 100 євро, там це таксі, я не знаю. Це просто, може, в якусь поліцію звернутися. Сонечко, поліція – це прекрасна ідея. Вона підла особа. Але в даному випадку я прийду до поліції, вони попросять докази. Що я їм покажу?
Як я це доведу? На словах? Ну, я не знаю, чи повірять. А вона під сходами живе тепер, я зрозумів. Стосовно того, як вона підло поступається, коли вона мені здавала квартиру, вона кожну купюру переглядала отак от під світлом, перераховувала. Дивно чому? Може, тому що там бувають підробні купюри? Дивилися і казали, тут можуть обманути і підсунути фальшиві купюри. І сама як підло поступила. Знаєте, що вона мені відповіла на це? Я вам зараз в наступному сторіс покажу її відповідь. Я просто в шоці. Ольга, квартира Ницца. Лена пише. Ви дали мені фальшивые 100 євро. Я так не зможу довго. Ви дали мені фальшивые 100 євро. Верните мне деньги, пожалуйста. Это подло с вашей стороны. Такого я от вас не ожидала. Это подло с вашей стороны все-таки. Я по всем группам напишу, как вы обманываете людей. Пусть вам ваша же подлость и вернется бумерангом. Странно, что вы говорите? А вы за свет не платили. Ну, там Ольга хороша тоже. Я платила за свет. И поверив вам на словах, вы ни разу не предоставили квитанции. Класно, що вона ілюструє слово квитанції. Єдине в цьому тексті емодзі квитанції. Вы не платите налоги, вы обманываете людей. Я в шоке, какая вы подлая. Вы забрали деньги, которые сегодня должны были стать подарком. Это мои деньги. Вы обманным образом это провернули. Меня проверяли за каждую купюру, говорили, могут подсунуть. И что в итоге сделали вы? Подсунули мне подло фальшивые 100 євро. Якщо серйозно, ну ви розумієте, якщо стався якийсь обмін кешем, і потім ти доїжджаєш, все, ви розійшлись, і минула година, я не знаю, кілька годин. Після цього, ну, розумна людина, ну, вже не стане писати. Ну, які докази того, що це саме в цей момент сталося? Ну, уявіть, я не знаю, в касі вам видали, або ви в касу дали, а потім вам дзвонять за 5 годин і кажуть, ой, тут ми виявили, що тут є фальшива купюра. Це трохи дивна історія, тому що доказів, звісно, жодних немає і ні на чию сторону стати не можна. І ще скажу, Ольга, ви взяли сьогодні в мене грошима. Я, якщо можна так сказати, відкупилася. Коли забирають в тебе гроші, то у вас потім можуть відібрати здоров'я. Подумайте над цим. Удачі вам у всесвіті. Блін, до речі, гарні слова. Удачі вам у всесвіті. Може, зробимо таку футболку? Удачі у всесвіті. В наступному випуску. Так, дивимось сторіс далі. Шановні, війна триває, і ми докладаємо всіх зусиль, щоб допомагати нашим захисникам та захисницям. Нещодавно у мене був день народження. Дуже дякую, дуже багато людей написало привітання. Мені дуже приємно. За нашою українською традицією я збирав на свій день народження гроші для того, щоб купити FPV-дрони для Азова. Ми вже зібрали 160 тисяч і хочемо підсилити цей збір, розігравши оцей iPhone 15 Pro Max. Умови дуже прості. Донатьте від 200 гривень на FPV-дрони для Азова. Якщо донатите 200 гривень, маєте один шанс, донатите 400 гривень – 2 шанси, 2000 гривень – 10 шансів і так далі. Не забувайте, якщо донатите не з Монобанку, додавайте ваші дані, щоб ми змогли з вами зв'язатись у випадку перемоги. Якщо ви за кордоном, ви можете використовувати PayPal, посилання на нього є під відео. Переможця, людину, який отримує цей чудовий iPhone 15 Pro Max, ми оголосимо в наступному випуску «Дурнів дивиться сторіс». Хай щастить! Славон 401, 18,6 тисяч читачів. Рубрика No Name. Новічок? Новічок. Ярослав Обдякуник. Ну що, добрий ранок, дивіться, де ми знаходимося. Казино. Це на випадок, якщо хтось слухає його історію. Знаєш, типу, в машині їдеш, і він просто каже, дивіться, де ми знаходимося. Ти такий, та там. А так він, казино. Так що давайте перед новим день рождення попитаємо щастя. Чому проблема з тим днем рождення?
Постійно днем рождення, днем рождення, днем народження. Що сталося в цей день? Народження. Перед новим день рождення попитаємо щастя. Наміняли трошки грошей. Пішли попробуємо. Як ви думаєте, пофартить чи не пофартить? Все-таки завтра день рождення. Будь ласка, я вас дуже прошу, не ганьбіться. День народження, день рождення. День чого? Я думаю, мало би фартанути. Так що дивіться в інстаграмі, тому що TikTok блокує. Дивіться все в інстаграмі. Я вас люблю, з вами Славон і добрий ранок. Добрий ранок. Не йде сьогодні і не йде. Я його хуярю, воно не йде. Це не той, що з суфльором сидів. Славон, ви казали їм, що у вас день рождення? Як сяли, думаєш, прекращаємо, вже 20-ка пішла. Люди, які ніколи не були в казино, як вони собі уявляють казино, вони думають, там приходиш, такі в сукнях, типу чуваки в фраках, грають там слот-машини, щось зеленять, виносять такий величезний такий чек, $1 мільйон. Тут виносять якийсь пиріг, з нього салюти, тут танцівниці. А по факту там он Славон стоїть в шортах, перед днем рождения, наміняли чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Ну давай, тише. Блін, сумний день народження. Ну що? Ні. Удача не на нашій стороні, так що. Голі босі, одну карточку, все сери. Профукали ми полтинничок, так що йдемо. Соплі потягнули і я вас люблю, з вами Славон і добрий ранок. Добрий ранок, блін, Славон, що він постійно одне те саме каже? Ну що тут, дядя Слав, пачку грошей гуляєте, не боїтеся, що вкрадуть? Сьогодні буде прикол. Сьогодні буду просто, хто до мене підійде, пофотографуватися, просто буду роздавати гроші. Просто що буде? Буде повніший, блін. Якщо хтось підійде з тобою фотографуватись, вон. Хто до мене підійде, пофотографуватися, просто буду роздавати гроші. Просто роздавати гроші. Так що давайте, хто мене знайде на Вацлаваку, ми тут гуляємо. Вверху вниз, покажи, будь ласка. От. З 2 годин, з 2 до 3 я буду гуляти і роздавати по $100. Так що, давайте. І добрий день же вже з 2 до 3. Я вас люблю, з вами Славон і добрий ранок. Бля. Добрий ранок. А що за добрий ранок? А чому він, коли розмовляє на телефоні, у нього заставка, робочий екран його, чому там фотографія я бачив? Це що, якийсь маршруточник просто в Чехії на пересадці вирішив тіктокером стати? Я не розумію, що відбувається просто? Дядя Слава, я дивлюсь ваші відоси, які? Хоч би в сторінку відійшли, зараз всі його впізнають, просто вся пачка відлетить за секунду. Чекайте, зайдемо до нього на сторінку. Славон. Так, ладно, пропустимо. Це я хотів знайти там, щоб з ним хтось фотографувався, але з ним ніхто не фотографувався, ніхто не відмічає його принаймні. Може люди роблять ці фотки і потім їх ховають. Але якщо б я йшов по вулиці, когось зустрів і мені сфоткався з цією людиною, мені б дали $100, я б точно це запостив, відмітив його на цій фотці і написав, що, блін, така класна штука зі мною сталася. Цієї фотографії там немає. Тобто, попахує. Як тебе звати? А ти знаєш, що я сьогодні роздаю гроші? Це містер Біст по-закарпатськи, я зрозумів. Шановні, хто знає цього маршруточника, напишіть в коментарях, чим він займається, чому він такий кринжовий, що він робить у Чехії, і може ви знаєте за якісь його ділішки, ми і далі будемо за ним наглядати, бо він якийсь, суперовий прям. А ти знаєш, що я сьогодні роздаю гроші? А звідки б я це знав? Ти що гониш, просто підійшов. Ось фоткати, кому це треба? $100. Покажи, це настоящий, не якийсь, дивись. Покажи. Андрюха, $100. Блін, а це не як у Філонове з написом «Зразок». Бо там багато хейта за нас. Квітів куплю, дякую велике.
Так що будьте добріші. Я казав, що я роздам сьогодні, буду роздавати зараз гроші. Я вас люблю, з вами Славон і добрий ранок. Добрий ранок всім, блін. Тільки одна людина його зустріла всього-навсього. Я думаю, що прямо зараз десь можна знайти відео, де цей хлопчик з перев'язаною рукою сидить перед камерою і каже: ви бачили колись фальшиві гроші? От і я ні. А у нас... Приходько Official 111 тисяч читачів. Анастасія Приходько, боже мій. Прем'єра кліпу любила. Та, що про маму співала? А яка у нас співачка не співала про маму? Прес-аташе в неї є. Уявляєш, мабуть, так за... Знаєш, типу, директор вже не може навіть із пресою поговорити. Та ви куди ви дзвоните і дзвоните? До прес-аташе всі питання. Як я крінжую з цих зірок, які наганяють собі, знаєш, що вони суперзірки. Типу, останній раз виступали десь на день якогось районного міста. Просто в неї директор, який з англійською, якщо що, режисер, ну то вже таке, букінг в неї. І тут же ж прес... О, так, якщо ввести в Ютубі «любила» просто, то спочатку Саша Чемеров і Бумбокс любила, потім Саша Чемеров та Андрій Хливнюк любила, а потім Настя Приходько любила. Кліп дійсно зібрав 2,5 мільйони переглядів, але завантажений 14 років тому! 14 років! А, вона перезняла. Тобто тут виступ на Інтері. Коротше, вона взяла найхітовіший свій трек, типу, хоча, бачу, ми не знаємо його. Ну, можливо, серед тих, яких не було кліпів. Потім знову Саша Чемерова Бумбокс любила, а потім вже так, прем'єра кліпу любила Анастасія Приходько. Пісня юності «Дякую за мурахи шкірою». Ну, я послухаю, не можемо разом з вами послухати. Рекомендую, думаю, що непогана пісня, послухайте, 320 тисяч переглядів. Пам'ятаєте, коли почався цей шлях стосовно Європейського Союзу? Нас з вами ніхто не питав, референдуми ніхто не проводив. І стосовно того, що ніхто не проводив референдуму стосовно Європейського Союзу, я скажу тут. Я проти того, щоб бути в Європейському Союзі. Поясню чому. Дивіться, всі ці яхти, заводи, переходи, які будувалися в Європейському Союзі, вони почнуть будуватися у нас. Я очікував на будь-які аргументи. Ну, таке питання, знаєте, насправді існують люди, які там по-різному до цього ставляться. Причому, на мій погляд, найпрогресивніші люди серед тих, хто проти вступу України в Європейський Союз, вони розмірковують більш такими складними категоріями. Вони такі, там дуже велика кількість там правил, дуже там якісь складні стандарти для сільського господарства, що нам типу дуже багато потрібно буде інвестувати, покращувати там стандарти нашого виробництва, інакше закривати наші ферми, таке інше. Але те, що погані європейці понаїдуть до нас все тут будувати, переносити до нас виробництво, це, кращий сценарій. Будь ласка, везіть ваші прекрасні європейські гроші до нас, будуйте свої заводи, пароходи, яхти, наймайте нас на роботу, діліться технологіями. Супер, це ж охеренно. Стосовно люди почнуть приїздити, їх фахівці, які розуміються на цьому обладнанні і все таке інше, і будуть працювати в нас, а де будемо працювати ми. І буде такий німець на лінії щось штампувати, і наші такі, як він це робить? Він, геть! Не дивись, а де будемо працювати ми? Це перше. Друге. Я не хочу європейських тарифів, мене повністю влаштовують мої, які зараз в моїй країні є, якщо їх ще не будуть піднімати. А якщо піднімуть, то тоді вже можна і в Європу, чи що? Настя, от реально нас не питають. Настя, вас-то чого? 14 років назад пісню заспівали, так нової не можете придумати. Займіться цим, будь ласка. Немає цієї ви кожні півроку запускаєте новий хіт і знімаєте новий кліп. 14 років минуло. Замість того, щоб сидіти думати над цими гармоніями, вона, думає, як погано, що у нас заводи набудують. Що сталося, Друге. Я не хочу таких лікарень, які є в Європейському Союзі, бо я хочу потрапляти до лікаря тоді, коли я хочу. З лікарнями реально для мене незрозуміла історія, чому в Європі це так влаштовано. Реально чув багато історій про те, що треба там на якийсь УЗД очікувати кілька тижнів, іноді навіть місяць. Але я не думаю, що ці речі прям регламентуються в момент, коли ти вступаєш до Європейської Унії. Тобто немає такого, що там десь президент підписує цей
цей договір, і там якийсь розділ, де написано «Розклад роботи стоматологів». І там просто написано, якщо людина звертається з питанням по пломбі, ні в якому разі в цей день його не приймати. Якщо побачимо, хоч раз хтось десь прийме пацієнта, сразу Європейського Союзу, відміняємо всю допомогу, пароходи зупиняємо, всі будівництва зупиняємо, ви ще поплачете. І всі такі, ладно, все, будемо приймати, як у вас там в Австрії. Я не знаю, не можу пояснити. Зараз багато з наших людей, дуже багато, мільйони людей живуть за кордоном і стикаються з цими проблемами. Розкажіть, напишіть в коментарях, чому так? Чому вони так саме працюють? Чому вони такі розслаблені в цьому плані? Ну, є якісь ситуації, коли ти там, у тебе, я не знаю, якийсь прищик, і ти, в принципі, можеш у нас піти там до дерматолога і спитати, що сталося. В них там тебе там трошки примусять почекати. Але бувають реально серйозні питання, коли там щось у тебе розколюється голова, або там щось внутрішні органи якось болять, і тебе не приймає лікар. І для мене це не зрозуміло. Але я припускаю, що це мені не зрозуміло саме через те, що я не користувався цією системою, не до кінця розумію, як вона працює, через те, що просто жодного разу, слава Богу, нею не користувався. Щось мені підказує, якщо у тебе якась правильна страховка, то ти можеш якусь приватну прийти лікарню, і там все одразу миттєво станеться. І що оце страждають і очікують люди, які користуються безкоштовною медициною. А не чекати тижнями в черзі, щоб мені просто дали рецепти, я сходила, купила собі анальгін. Ну все разом, пароходи, анальгін, комуналка. Да. Я не хочу такої бюрократичної історії на кшталт того, що відбувається в Німеччині, що тебе такі талмуди з тобою паперів носити. І жити за паперами. Не буде жити за паперами, буде жити по поняттям, розумієш? Ну, тут два варіанти. Або живеш так, як прописаний закон, і дотримуєшся закону, або живеш, ну, як у нас, типу, по знайомству, десь щось порішали, подмазали, цик, і все, і так. А потім люди незадоволені, чому багаті багатіють, а бідні бідніють. І якщо твої сусіди побачать, що ти притискаєш сміття в мусорному баці, тобі випишуть штраф 500 євро. Я не хочу цього. Я не хочу євро взагалі, мене дуже влаштовує моя гривня. Да, мені теж дуже подобається кожного дня перевіряти, який сьогодні курс гривні. Повірте мені, в якомусь іспанцю в голову не приходить прокинутись і подивитись курс євро. Курс євро до чого, по-перше? Мене колись дуже сильно здивувало, не знаю, 7 років тому ми з моїм другом були в Австрії, каталися на гірськолижному курорті, і в нього закінчились гроші, але в нього були долари чомусь. Ну, він такий не супер кмітливий. І ми поїхали в маленьке селище. Ну, воно таке прикольне, як всі ці там австрійські села, так класно все виглядає. І там був банк, до речі, він і у нас є, не хочу просто рекламувати, такий відомий всеєвропейський банк. І ми прийшли туди і питаємо віконечко, чи можна поміняти долари. Ця касирка, вона просто така, типу, на що поміняти? Вона навіть не зрозуміла, що ми від неї хочемо. І нам не поміняли, бо там взагалі немає. Розумієте, долари, наприклад, це валюта Сполучених Штатів Америки. Ми зараз в центрі Європи, в гірському якомусь селищі з цими доларами. Звідки вони? Вони, можливо, їх бачили тільки в фільмах з Брюсом Віллісом, там чемодан, це валіза доларів. Я не хочу сієсти. Я не хочу, щоб посеред білого дня, коли я хочу купити щось в магазині були зачинені на 2-3 години. Ні, це сієсту нам теж будуть насаджувати українці на сієсту. Закривайте все, ви що? Раптом що, шановна Анастасія? Ну, в якихось країнах, типу там Латвія, Литва, Естонія і всіх інших, там Польща, немає ніякої сієсти. А там, де сієста є, дослідження показують, що люди живуть своє краще життя. Розумієте, дуже багато людей прикладають зусилля заради того, щоб, дуже багато працюють, розвиваються, заробляють гроші заради того, щоб, умовно, в 50 років мати можливість вже не так багато працювати, десь там о 2-й дня піти з другом, випити вина, потім піти додому, обійняти, там, поцілувати там дитину, потім піти собі почитати газету, поспати, можливо, потім ввечері вийти, трошки ще попрацювати 2 годинки і бути вільним, і насолоджуватись життям. Так от люди живуть таке життя одразу. Типу, просто одразу. Так, це для нас незрозуміло, і мені теж не зрозуміло до кінця в економічному, як плані це може працювати, як люди працюють кілька годин зранку, кілька годин ввечері, як в них там все сходиться, але по факту, знову ж таки, дослідження показують, що вони просто через це щасливіші. Ось і все. Це когось взагалі інтересує, но я проти. Це мій такий власний тіктоковський референдум.
Мені здається, Настя, вона дуже добра, хороша людина, але їй говорити на ці теми не варто. Вона геть не розуміє, що вона говорить. Такі люди, от у нас була вже там подібна дівчинка, там пару випусків назад. Подібні люди, вони збирають навколо себе людей, які не мають критичного мислення, і вони слухають, мають до неї якусь довіру, як до зірки, там, яка 14 років тому заспівала охеренний трек, якби сприймають її як авторитет і сприймають цю думку як єдину вірну. Тому я так довго, можливо, не дуже смішно, маю це все пояснювати, щоб ви ні в якому разі не наслухались і не думали так само. А у нас... Петрайчук Саша, господи! Я обожнюю, що ми повернулись до оглядів саме українських сторіс, українських блогерів. Я забув про всіх цих людей. Саша була навіть у нас в гостях в проєкті «Пожежа». Ще коли «Пожежа» знімалась тут у нас в студії, приходила, приносила купу якихось секс-ігор, що, до речі, одна досі у мене в сраці. Ні, це не так, вона давно вже туди не вставляється, не тримається там. Саш, це натяк. Отже, Олександра Петрайчук про кекс. Блін, все на місці. 930 тисяч читачів, мистецтво кексу та шлюбу. Кекс-шоп має, блог чол, піар, телега. Вчора зустріла читача. Каже: обожнюю ваші гріхи. Дякую, що зі мною стільки років. Далі будемо грішити. Обіцяю. Я трошки звільнилась від навчання. Блогер, кексолог Олександра Петрайчук повертається до роботи. Ви готові? В мене багато нових фото та відео. Бум! Кайф! Гріхи за тиждень. У думках провести кекс-квест по закритому ресторану з незнайомкою. І ще лучше. Холодно. Представляла свого мужа і ще одного мужчину в своїй кухні. Не знаю, мені зазвичай здавалося, що дівчата не люблять, коли в них на кухні хтось порається. Типу вони прям нервують. С мужем представляем кекс с моим бывшим мисливцем. Обоих очень заводит. Мисливець це хто? Я забув. Мисливець – це коханець, здається. Мисливець, коханець. Можливо. Ти мене питаєш етимологію Сашиних слів? Що б я не робила, але з чоловіком мало кексу. Один раз в тиждень. В пошуках мисливця. Проблеми треба вирішувати, а не бігти від них. А ви точно сексолог, Саша? Можна ж уявити, що у людини однієї лібідо таке, що йому хочеться раз на тиждень, це немало, як на мене. Це не раз на рік, це не раз на місяць, раз на тиждень, це 52 рази трахатись на рік. Це більш ніж достатньо. Чоловіки, підтримайте мене, напишіть. А в іншої людини інше лібідо, їй хочеться більше разів. Як на мене, я знову ж таки не лікар і не спеціаліст, але мені здається, що це підґрунтя мається таке фізіологічне. Як це вирішити? Це операцію якусь зробити чи що? Може там печінку підрізати, я не знаю. Хочу чужого кухаря. О, а що це? На кухні кухаря. Ну, мисливець і кухар – це одне і те ж саме? Ні, кухар, мабуть, то чоловік, а кухня тоді що? Боротися з собою складно, але можливо. А вже ж, для цього у вас є світ фантазій. Вони трошки поживуть там, а потім підуть. Ймовірно. Поради капець, звісно. Фінал вперше від звичайного кексу за 5 років. Це виявляється можливо. Якщо у вас був класний фінал від незвичайного кексу, їм би і займалися. Я не розумію, що це було за ціль. Саме звичайний секс, коли я вже кінчу. Кекс, не можна? А я сказав, що? А, фу. Бастурмував мені друг. Це, як класний вірш починається. Бастурмував мені друг в примірній магазину. При виборі купальника і ще мою подругу Зіну. Тут без коментарів. Приміряла 3 плаття перед кухарем і вже потягнув в берлогу. Хочу до безтями нового знайомого. Ви... Ну, чесно, що відбувається? Класно, що все це є. Продовжуйте на своїх кухнях випікати кекси. Тільки, будь ласка, не поливайте їх оцею коричневою підливою. Так, глазур'ю. Якщо у вас просто раптом захочеться оце погратись цю штуку, треба класно підготуватись, щоб випадково, знаєте, не напекти чогось шоколадного. Я в темі? Напишіть. Ігор Сіняк. У мене відчуття, що я повернувся в Маріуполь, іду по місту і зустрічаю людей, з якими я в школі вчився. Це просто фантастичне відчуття. Я такий радий повернутися назад. Ігор Сіняк, він насправді рашист, але він за походженням українець. Він, здається, з Донецька або з Донецької області, тому він сьогодні з нами. 486 тисяч підписників. Кооперейшн його називається Сіняк Ворк. Треба було Сіняк в горлі Ворк. В нього є музичний альбом.
Как называется этот мыс? Йо, що за етруски? Віла Ефрусі де Ротшильд. Мыс, напомню. Мыс Капфера. Мыс Капфера. Вид великолепный. Вид шикарный, да. Я думав, що той чувак їх прожене. Пішли звідси. Мис Капфера. Просто. Вот если бы не туристы вот эти, да, которые мешают, то это надо приобретать. Приобретать, чтобы тут не ходили лишние люди. Люди лишние не ходить, потому что, ну зачем? Хотіли приобретати вілу Ефрусі, а поки приобретають геморроїдальну шишку. Який жах! Вони вділись як негарні дівчата, чи що? Я не розумію, що за фокуси? Потому что это, ну, за этим всем нужно ухаживать, понимаешь? Да, да. Нужно ухаживать за всем этим. Да, да. И знаешь, что бы я еще вот гальку все-таки поменял на асфальт, потому что ну, невозможно. Вот мы сегодня пришли вроде бы в удобной обуви, а пройти не можешь по гальке. Не можем. Не можем. Ну ладно, дел, короче. Ты хоть вид покажи людям. Да, вид. На что мы стоим, смотрим. Пойдем. Які це ігри видні? Ну це просто, я не можу. Так, ну мы немножко в легком таком замешательстве от сервиса, конечно, от его инфраструктуры, да, от инфраструктуры и ее отсутствия. Вот. Но мы не отчаиваемся, мы все-таки надеемся на лучшее, как говорится. Живем дальше. Живем дальше. Цей Ігор, він би міг бути антигероєм в якомусь новому Бетмені. Знаєш, живем дальше. Живем дальше. Всех с праздником. И приятного аппетита. От звідки у цих людей береться оця... От вони постійно кажуть всіх з праздником. Оцей каже постійно добрий ранок. Ну, ви ну, типу, серйозно. Для того, щоб вигадати якусь фразу, яка би асоціювалась з вами, ви могли умовно друкувати її на власному мерчі там, або ще щось зробити, вона має бути нестандартною. Має бути написано «кохать». Розумієте? Ну, типу, «кохать». Але нащо їм це пояснюю? Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 3 футболки з Дурнів Шоу. І сьогодні у нас нові умови. Ми хочемо, щоб ви написали який-небудь влучний, або кринжовий, або класний, або шокуючий жарт про наших сьогоднішніх героїв нашої програми. 1 жарт, 1 коментар. Чим більше жартів, тим більше шансів виграти футболку. Найцікавіші жарти і, відповідно, жарти переможців ми зачитаємо в наступному випуску «Дурнів дивиться сторіс». Удачі вам! Just Queen, блін. Анастасія Just Queen, 718 тисяч, теж я впевнений, більш ніж справжніх підписників. З питань співпраці її можна написати. Типу, коли по кафелю лазерну порізку не можеш замовити, так, щоб вона з кулами перейшлась. Можете підсобником поспівпрацювати з нами. Готовий смотреть мой результат? Я не дуже готовий. Глютеопластика. Зараз же ж хочуть всі без глютену навпаки. Посмотри на нее, она более женственная. Ну що дивитись, ну що? Куди дивитись, почекай. Более... О, смотри. Бля, чувак, подивись на її пальці. Ні, а що це з ними? Вони що, поламані? Более... О, смотри. Более, короче... А, жопа! Ну да, бачиш, яка жіночна стала. А, вау! Круглая и более торчащая. Понятно, что огромная, 655 миллилитров. Я же изначально хотела... Блін, чому, розвиваючи власну жіночність, не почати саме з цього? Чого? Жіночна! Влезла только 360. 360! Они должны растянуться, по-другому никак, понимаешь? А потом я посмотрела на девочек, у которых 600, ой, 500, и думаю, маленькая. Поняли? И мне вставили 655. Так это уникальный имплант, твердый силикон. Я захотела твердую, чтобы была мягковатая. Поняла? Я хочу, чтобы как бы я в зала вышла только что. Я зрозумів, хто це. Це наш руки-базуки. Це наша відповідь руки-базуки. Вот, и его можно подрезать под твое тело. Вы поняли? Не поняли. Оно вырезалось еще все. Вот это вот все, оно еще подрезалось под меня, потому что я сильно худая. Понимаешь?
Вот, и надо было, чтобы оно ж красиво все лежало, чтобы она была и здорова, и красивая, чтобы оно нигде не лезло, нигде не контурировало. Щоб було здорове і красиве, ну як натурально, щоб виглядало. Natural. Просто щоб не зруйнувати весь цей natural vibe від цієї людини. Бедро есть чуть-чуть. Бедро есть. Я захотела бедро, чтобы оно все кругленькое мне было. Ну как красиво. Что я тебя спрашиваю? Потому что это шикарно. Это шикарно. Если у тебя есть хороший вкус, то ты тоже скажешь, что это шикарно. Боже. Посмотри. Це шикарно! У мене дуже гарний смак. Насправді у мене трошки шерстю тут застрягла. Шикарно! Андре Боярский, 496 тысяч подписчиков. Директор Андре, главный авторитет страны. Реклама поздравления. Ну везде уже по телевизору крутили. Боярский – це наш Гительман. Ну це то. Привет всем привет. Что ж слово «чиназас» расшифровывали, что это такое? Ты можешь вот от первого лица лично для Добрый меня? вечер. Добрый вечер. Добрый вечер, добрый день, добрый ранок. Добрый вечер? Это добрый вечер, еще? Да. Сказать, что такое «чиназас»? Добрый день. Добрый день? Добрый вечер, добрый день, да? Бачите, добрий день, блін, добрий ранок. І що там ще було? Всім з праздником. От Чиназис, оце прикольно. Але, звісно, Боярський. Я не знаю, мені щось трошки його якось... У нас є 5 видів соку. Тобі потрібно вгадати, якого смаку сок. Починаємо з першого. Поїхали. Перший раунд, 200 гривень. Апельсин. Виноград. Нет. Діма мені каже, бачиш, що він не вгадує, блін, де апельсин, де виноград. Діма, дивлячись на нього, він не вгадає, де кошка, де собака. Апельсин. Нет. Киви. Нет. Виноград. Яблоко. Слива. Знаю багато різних фруктів. А, да, все вкусы. Как называется? Яблоко марихуя? Нет? А что? Морс? Ананас? Нет. Яблоко с виноградом. Там много фруктов. Как называется? Морс? Не знаю. Яблоко. Ні, насправді він правий. Справа в тому, що у всіх цих соках більша частина соку – це яблучний сік. І тому дуже можливо, що мозок, знаючи заздалегідь, що намальовано на картинці, він просто тобі домальовує цей смак. А ще прикол в тому, що коли ти таким чином п'єш, ти не відчуваєш запах. Ти просто відчуваєш смак. А смаків у нас всього 4. Відповідно, ти відчуваєш домінуючий смак солодкого цього яблука з цукровим сиропом. Тому, Діма, що ви цей? Ви, до речі, ніколи не думали, чому от стоїть одного виробника соки, 15 видів, там від сицилійського апельсина, який на Сицилії, відповідно, скоріш за все, росте, до яблук, які ростуть в кожному подвір'ї. А ціна однакова. Це як? Ну не знаю, что. Пробуй. Ну, бля, не пробуй, не знаю, что. Ну, виноград. Абрикос. Как называется сок там, где все они собраны? А, морковный. Мультивитамин. Ура! Сок. Це реально просто сік. С клубникой. А что? Киви? Нет. Там два этого фрукта. Ну, яблоко и виноград. Да. Сок просто. Сок. Я как он? Ну, я блин. Красный. Ну, как называется? Мандарин? А, помидор. Чумазус. Да что сок? Ананас. Пробуй еще. Не хочу. А я пробовал, он невкусный. Он невкусный. Вкусный. Чумазус. А, водка. Чина? Чина? А, блін, чина. Ну ми ніколи не стояли в стороні від сучасних інстаграм-трендів. Ну, пару років стояли, а що? Ого, так це виглядає прикольно. Ну що, за кожну 200 гривень? Так. Ти знаєш що? Це гранат. Так! Я насправді соки не п'ю, я не знаю вже скільки років не пив, бо там дуже багато цукру і від них якось... Це типу банан чи щось таке. Ну, не тільки. Банан полуниця. Полуниці немає там. Ну, я не знаю, банан і інші якісь тропічні фрукти, мультифрукт. 3 фрукти там.
Земля якась. Ви землю додавали? Ну я не знаю, що там. Банан. Ти казав, що це завжди у всіх соках є. Яблуко? Яблуко і банан? І ще один. І виноград. Ну земля якась. Воно в землі росте. Ананас? Картопля. То, що з сушами їдять? Морква? Так. А, ось що землю дає, реально. Оце пахне сухариками якимось. А, це соєвий соус. Це молоко? Так. Блін, ну реально яблуко, морква, банан, ну це треш. От, наприклад, якщо подивитись на склад гранатового нектару, вони пишуть, для приготування 1 литру гранатового нектару потрібно 540 грамів стиглих фруктів. Туди-сюди, коротше, потім читаємо склад. Гранатовий сік 17%, сік чорноплідної горобини 8%, цукровий сироп, регулятор кислотності, лимонна кислота, ароматизатор гранат і водичка. Знаєш, коли ти пробуєш, ти ж упаковку не бачиш, там чорноплідна горобина, наприклад, ще. Неприємно в це грати, якщо чесно. А, Дім, так у нас це закінчили сторіс. Нема там більше? Ні, де і компа нема. Відповідно, і сторіс нема. Шановні, це був перший випуск повернення, в якому ми робили огляд на сторіс наших українських зірок та селебріті. Якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях. Якщо вам не сподобалось, теж напишіть про це в коментарях. Якщо ви знаєте якихось прикольних, крінжових, забавних, веселих, нудних, кончених або навпаки дуже класних українських інстаграм селебріті, відправляйте їх сторіс нашому редактору Дмитру Шибаєву за оцим посиланням в інстаграмі. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! До зустрічі! Па-па!